Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Ігор. І сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке написано в Євангелії від Марка, 12 розділ, 44 вірш. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток. Сьогодні ми поговоримо про справжню цінність жертви, яку Ісус відкрив через приклад бідної вдови. Ісус Христос учив. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостина була в таємниці, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Але скільки жертва може дуже багато розповісти про дарувальника, одного разу він усе ж таки сів напроти скарбниці і дивився, як народ жертвує гроші. Він побачив багатих, які клали багато грошей, і бідну вдову, яка поклала всього 2 лепти. Ісус зробив висновок. Ця вдова поклала більш за всіх, тому що віддала останнє. Ця сума була найменша в очах людей, але найбільша в очах Бога, якому не потрібні подачки. Йому потрібна жертва, яка для вас буде чогось варта. Те, що є цінним для вас, стає цінним для Бога, який ніколи не залишається в боргу і готовий відплатити міру добру, натоптану, струснуту і переповнену. Бог бачить серце, а не кількість. І найцінніші дари – це ті, що даються від щирого серця, навіть якщо вони здаються малими. Нехай ваші жертви завжди будуть наповнені вірою та любов'ю, і Бог поверне вам з надлишком. Божнього благословення вам сьогодні.